Суперправильна мама. Мої діти – відмінники. Карає за найменшу помилку. Тебе сильно ругають. Мама – суперінтелігентка. Я вища бита. Пропагує агресію. Я в шокі. Чи мама – гурман. 70 тисяч на ресторан. Яка не годує доньки. Ребенок жре картон. А мама – суперзірка. Приклад легкої поведінки. Мами приходять мужчини. В якої супермами? Нужно визивати соцслужби. Можуть відібрати дітей. Це злочин. Просто на проєкті. З понеділка по четвер.